Зараз вважають нас бандитами. Ви чули, бачили, що було в Мукачево. Коли всі кричали ще місяць назад, що коли прийдуть хлопці, допоможуть, прийдіть, тут у нас контрабас, ай-яй-яй, спасіть, тому що треба допомагати, коли ж то хлопці вернуться з війни, давайте порядок робити. Коли сталася така проблема, як зараз, спочатку всі кричали, та-да, добре, давайте допомагайте, допомагайте. Проблема сталася, дуже багато людей відвернулось, на самом деле. Купа народу почала дивитися телевізор, в якому казали, що ми бандити, всіх нас ловіть і убивать. А ви, мабуть, знаєте, що в нас є і 200 з Мукачева, і 300. От. І хлопці, які ми до сих пір їх не можемо знайти, де вони, ніхто не знає. Дай Бог, щоб вони були живі, і ми їх ще знайдемо. Буквально в мене тиждень назад теж була дуже цікава ситуація, от коли Мукачево було. В мене шукали кулемет в машині. Отак. Я коли сижу вдома, п'ю каву, до мене дзвонить мій друг за Айдарою, каже, Ірка, виходь швиденько, тому що твою машину оточили ГАІ. Я кажу, та ладно. Виходжу, так, є люди в формах, добрий-добрий, ваша машина, моя машина. Що ви тут возите, так? Приїхала міліція, ну все. Нічого, подивились, в мене немає кулемету. На жаль, я в машині його не вожу, нема в мене кулемету. От, і мені подивилися в машину, пофотографували, все нормально, все добре. Але коли я запитала, чому ви в мене шукаєте кулемет? Я дівчинка, в якої є кулемет, я хіба подібна на даму з кулеметом? От, одним словом, мені пояснили, що хтось на нас написав бумагу, що ми маємо зброю, ми там її носимо, возимо і так далі. Я не знаю, чи це насправді так, що хтось на нас написав, чи це просто міліція хотіла перевірити, що ми маємо. Ну, я знаю те, що я не маю права тут носити зброю. Там в мене є зброя, і я її там ношу. Тут я не буду носити зброю. Ну, хіба що зареєстровано тільки. От. І якщо нас починають тут, як це називають, пресувати вже тут, це дуже погано.